Виставка картин про війну у стилі фентезі під назвою «Інший вимір» презентували у Кропивницькому. Картини створив Петро Лисенко, який раніше малював пейзажі та натюрморти. Втім, нові роботи – це реакція художника на війну в країні. Надихали, по-перше, ці обставини, котрі у нас в Україні зараз відбуваються. Надихало героїзм наших воїнів, надихало мужність наших українців. Представлено у музеї 10 робіт. Одна з них – прототип марки «Руський воєнний корабель». Подібну картину цього ж автора купив київський міський голова Віталій Кличко. Ось марка – це вже третій чи четвертий варіант. Одна із робіт перших купив Віталій Кличко. Високий чоловік до нього підійшов з іншими людьми, які розмовляли на іноземній мові, і він побачив, батько піднімає очі, бачить, що це Кличко. Я так зрозумів, що це він в подарунок кому-то купляв. Всі вони мають смислове пояснення художника. Однак кожен з відвідувачів вбачає в картинах щось своє, говорить співробітниця музею. Орки пройшли свого певного завдання. Якого завдання? Мародерить, вбивати, гвалтувати, так? Орки – це ж образ, зрозуміло, московитів, росіян. І вони сидять за столом, да, там вживають якісь певні страви, і всі впевнено втуляються в одну точку. Це що? Це око всевидяче. Ну, ми говоримо на сучасний манер, це телевізор, який заміняє у росіян все. Переглянути роботи можна до кінця квітня у музеї мистецтв за адресою Велика Перспективна, 60. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.